11 сезон тижня моди. І саме мистецький арсенал, і сама Україна з Криму, на жаль. Сам вхід до мистецького арсеналу. Сам вхід до мистецького арсеналу. Це вхід в праве крило, на жаль, закритий. Це завозить техніку. Це був вхід в праве крило. Там сито яно новий. Бари не можна сидіти. Далі йдуть до показів вже ові. Якась виставка Вова Клеве. Корсії Media Space. Samsung, як завжди, на всі, на жалі, душі, на рекламу. Безпосередньо, де Патча знімає свої передачі «Світське життя». Не знаю, буде у нас Юрій Гордуновим чи ні. Картини. Люди вже прийшли на показ, шукають. Безпосередньо вхід на головну сцену. А саме підготовка. Гості будуть сидіти. Цей раз уже не так. Це вільно, як було в лютому. Це те, що показують на показах, це лице вершинка айсберга. От безпосередньо, як усе виглядає в реальному житті. Може вийде цей раз побачити якісь підготовки до показів. Ну і отак виглядатиме сцена. Так, йдемо по прямій моделі по цій лінії. І тут сидітимуть. Поки що так.